наш рідний краю. Сьогодні ми зустрілися з вами з відкритим серцем на форумі національної пам'яті депортованих родин та нащадків з українських земель Лемківщини, Надсяння, Західної Бойківщини, приуроченої до 65-річчя акція «Вісла». Народ, який пам'ятає своє родове коріння, свою історію, здатний відродити повноцінну націю і побудувати сильну, незалежну, справедливу національну державу. Ми раді сьогодні, що ви зійшлися таким великим людством, і ми сьогодні кланяємося кожного з вас, аби пам'ять, яку ми відтворюємо, за те, що сьогодні історія говорить, за те, що сьогодні ми можемо разом з вами зустрітися на тій благословенній землі пам'яті. Почесне право відкрити пам'ятник запрошуються представники Олег Володимирович Паска, представник благодійного фонду Андрія Лопушанського, автор та архітектор Володимир Луців, голова сільської ради Володимир Канчуга, голова обласного товариства Лемківщина пан Майкович, голова обласного товариства Надсяння Володимир Середа, голова районного товариства Бойківщини Ігор Макар Лапицький, Йосип Галицький. Запрошуємо до відкриття пам'ятника. Підійте. Щемерла України і слава Дніпра, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Зину наші гороженьки, як краса на сонці, запанує біле браття у своїй сторонці. Душу діло ми положимо за нашу свободу і чесних отців освятити пам'ятний знак. Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь! Слава тобі, Боже, на слава тобі! Царю небеси, утішителю душі істини, що сюди все наповняє, Хаби дівчича подателю, прийди веселися нас, і очисти нас від всякої скверни, і сплати благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти сили немочі наші, імені Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. І нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущий дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Спаси Господи людей Твоїх і благослови насіння Твоє. Перемоги благовідному народу від супротивників дару. І Христом Твоїм охорони люди. Славу Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Зійшовши добровільно на хрест, оновлено людей Твоєму Христе Боже, що носить Твоє ім'я, даруй Твої щедроти, звесели силою Твоєю і дай перемогу над супротивниками Твоєму народові, що його допоміжно зброєю став, Твій мир неповерна перемога. Господеві помолімо. Господи, помилуй. Господи Боже, Отче Всеодержителю, Боже Савого, Ти, що деревом життя, яке було посеред раю, виявив животворного Христа, єдинородного Сина свого, і замість дерева непослуху, що смаком його спокусив лукавий змій наших праотців, а з ними весь людський рід вигнав із раю і до смерті довів, Ти дав знак чого? Життєносного Христа, що на ньому улюблений син Твій, будучи прибитий, цвяхами помер, і смертю смерть подолав, і всю диявольську силу знищив, і подав життя світові, а церкві свою зброю непереможну, освячені покров могутній, у вірі опору від усяких диявольських підступів, визволення, міцну надію на спасіння і похвальну надію на отримання життя. Пошли ж нині благодать Пресвятого Свого Духа на оце хресне знамено, і поблагослови, і освяти його, і дай йому стати знаменом страшним і міцним на всіх ворогів, видимих і невидимих, на прогнання, відігнання всіх підступів, наклепів і хитрощів диявольських, а для людей твоїх нехай він стане могутнім захистом, віри підпорою, надією підсиленням, на війнах перемогою, усіх добрих ділах успіхом. А хто буде вклонятися тобі перед цим знаменом і благання приносити, будь милостивим помічником та богатим подателем усіх прохань на спасіння. І як Христом ти визволив світ від засуду за гріх, так і слуг своїх, що з вірою приносять тобі від душі Христе знамення, силою Христа улюбленого того Сина, що не бути завжди переможцями гріха, і подай йому всі твої земні і небесні добра, і Христом завжди наставляючих вірних на добре, і споможи, щоб вони набули небесного вінця, бо ти єси джерело освячення і багатий податель, і всякого добра, і ми тобі славу висилаємо єдинородним твоїм Сином, з пресвятим благим і животворним твоїм Духом,
нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Тобі, Господи. Боже і Отче Господа нашого Ісуса Христа, який Христом своїм диявола переміг і смерть подолав і визволив рід людський від лукавства та муки його, спогляні нині на нашу молитву і на знамено це хресне спорожене благословення та силу, яка це приблагословене дерево було окропленням крови і прибиттям до нього тіла улюбленого сина твого. І тому дай, щоб воно стало для вірних людей твоїх обороною, захистом і підпорою сили та на ворога, відігнання всякого ворожого зла, зціленим недух тіла, і щоб були вони почуті благання і моління всіх, хто з вірою молиться тобі перед цим знаменом. Бо ти єси Бог милостий, щедрий, чоловіколюбія, і тобі славу віддаємо з єдинородним твоїм сином і з пресвятим благим і животворящим твоїм духом нині, по всяк час і навіки вічні. Амінь. Освячується за знамя Христе, знамено окропленням води цієї священної благодаті Святого Духа, на пам'ять захисникам Закерзоння, УНОПА, депортованим українським родинам, з надсання Лемківщини і Західної Бойківщини, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Благословляється і освящається це хресне знамено, цей пам'ятний знак захисникам Закерзоння, УНОПА, депортованим українським родинам з надсяння Лемківщини і Західної Бойківщини, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. До Богородиці забалом прибіжим річні смерені, і приході в покаянні, зриваючи дивини душе певної. Боже, поможи милосердечі над нами, поспішися, бо зриває множество гріхів, не завини раби твої нічим, бо в тобі єдину заступницю маємо. Слава вам, Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, по цей час, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, просимо твою говорити мене до столовині, бо коли ти не пристояла благаю, то на двері твої стільки бить, то ми охоронені нині вільними, невістому від тебе владичице, твої бороди спасає завжди від усякої біди. Будьмо уважні, мир всім премудрість, будьмо уважні, пом'януєм його. Ось погляні прихили вухо моє, пом'яно ім'я Твоє, усяким раді роди. Господеві помолімо, Господи помилуй. О Ти, святий си Боже наш, і в святих перебуваєш, і Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа. Бога, святиня Його, хваліть Його, твердині сили Його. Всяке дихання.
сподобатися нам вислухати святого Євангелія. Господа Бога молимо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрий, спрості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. І духові Твоєму. Від Луки святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Уважені, в ті дні вставши, Марія пустилася швидко в дорогу гірського коледжу в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. І Єлисавета сповнила Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого. Звідкіля мені це, що прийшло до мене мати Господа мого? Ось бо як голос твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радості зринулось у моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє Божій спасі моїм. Бо він зарянувся. Радуйся, він і спасення, радуйся, доступиться всіх християн, і привівши влади. Незалежну державу. Сьогоднішній день діти не знають, що таке війна. Діти не знають, що таке кулі і страшно відкрити двері, коли стукають у двері вночі. Дай Боже, щоб нашими цими молитвами, молебня до Пресвятої Богородиці Господь відвертав усю цю біду, а навертав на наші землі українські тільки любов, щастя, мир, злагоду і дружбу. Отак і ми сьогодні молимося, ми сьогодні пам'ятаємо, знаємо, відаємо про ці часи, бо знаємо ще з уст тих людей, свідків цих подій, які відбувалися в цих роках переслідувань, гонінь. Сьогодні ми можемо самі диктувати цю історію нашого краю. Сьогодні в наших руках все. Тільки потрібно розумних керівників, проводарів, тих, які повинні вести той народ не до загибелі, але до спасіння і національної незалежності. І всі чинники ми сьогоднішній час маємо. Тому за щастя, за волю, за незалежність України сьогодні ми, священники, прийшли, щоб поблагословити всіх вас, цих стареньких, бабусь, дідусів, які сльози свої сьогодні лиють, бо згадують, відкрилася їм ця давна рана, яка вже загоїлася. Але ми в пам'ять, не забуваючи цих подій, в пам'ять вашу ставимо і той знак, пам'ятний знак. От тут лемки, всім лемкам, тим, які були над Сянням Лемківщини і Західної Бойківщини, які терпіли, мучені були вони. Вам, дорогі українські браті і сестри, ті, вам бабусі, матері, батьки, дідусі, многоє і благоє літ. Сутністю. Амінь. Слава Ісусу Христу. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Це чистий Отче, Романе. Дорогі во Христі, брати і сестри, владу нашу, яка тут є присутня, які відкривали сьогоднішні пам'ятник, меценати. І всі парафіяни нашої парафії, всі, каже, люди з села. І ті, які прибули сьогодні до свято, каже, з різних куточків нашої України і, можливо, і за кордону, які тут разом сьогодні з нами моляться. Пам'ять тих, які
пострадали і були вивезені. Читаючи книжку «Церква в руїні», там багато можна дізнатися, особливо том 56, який говорить про те, що в 1934 році була апеляція така до Риму, польського уряду, за те, щоб від'єднати Преміську єпархію, від'єднати від Риму. І тим самим, напевно, хотіли, щоб знищити ту церкву і тих людей, які були, а можливо, думали, що вони в свій час, каже, об'єднаються із іншими, каже, людьми в Польщі і перейдуть на латинську сторону. Але народ вибрав навіть гоніння, але чомусь того не зробив на місці. І там є багато тих храмів, тих деканатів, які перечислюються, які сьогодні, добре, що вони не пустують і не знищені, а моляться в них і брати наші православні, і римокатолики, які, каже, моляться в тих церквах, каже, одним, яких трошки змінили їхню історію, які мали менші роки, каже, були побудовані новими, інші, які вже мали історичну пам'ятку, де захищає їх влада, вони також є на сьогоднішній час під тою охороною пам'ятки архітектури, каже, ті, які ви залишили в свій час і перейшли в інші сторони. Але Господь завжди є над вами, подає вам силу, здоров'я, дає вам, каже, ту волю, каже, якої ви прагнули. І сьогодні ми тут разом з вами зібралися, щоб відкрити і освятити цей пам'ятник якраз тим, які були поневолені на той час. Нехай Господь допомагає всім тим, хто залишився живими, і будемо пам'ятати завжди тих, які відійшли вже у вічність, які не дочекалися сьогоднішнього часу і, напевно, прагнули кожної хвилі, чому нема такого пам'ятника, а сьогодні він повстав. Повстав, і, напевно, вони з неба, бачачи, проливали ті сльози до нас, окроплюючи нас після того освячення, щоб дійсно бути тут разом з нами. Нехай Господь благословить тим, які відійшли, вічне Царство Боже, а тим, які залишилися, каже, на землі, тут є поміж нами, щоб завжди про них пам'ятали, і кожного року, щоб ми тут збиралися на ту, каже, величну молитву, на той молебень тут біля того пам'ятника, прославляли і величали тих, які, каже, були жертвами тої історії, каже, і сьогодні, які будуть, які моляться з нами. Нехай Господь усім вам допомагає, дає сили, здоров'я, кріпості, кріпить в нас здоров'я прожити на многі віки. Спасибі, Господи. Слава Ісусу Христу! Старосамбірська районна організація «Конгрес українських націоналістів». Голова товариства «Надсяння», голова товариства «Лемківщина», Спілка політв'язнів України, Лимкиня Скриниці Марічка Шкварова. Лимкиня Скриниці Марічка Шкварова. Сільський голова Володимир Канчуга. А зараз ми запрошуємо до виступу письменницьку і громадську діячку Марію Прокопець. Слава Ісусу Христу! Слава! Сучасні отці, представники влади, люди, які спричинилися до відкриття цього величного пам'ятника, і громада, яка прийшла вшанувати цей день, уклін вам сердечний. Я сьогодні хотіла би коротенько повернути вас у цей далекий час, коли, так як і сьогодні, плакало небо разом з людьми. Плакали люди і небо. Глухо стогнала земля. Діти, спинитися треба, щоб востаннє здаля глянуть на рідну хату і на квітуче село, на стару грушу креслату,
в душу вібрати тепло рідних батьківських порогів. Запах лісів назавжди, діти, не йдуть чомусь ноги. Сину, спинись, підожди грудку землі святої, у вузлик на пам'ять візьми. Там, в чужині на могилу, грудку мені положи. Мати старенька востаннє землю святу цілувала. Плакали люди, а небо голосом грому кричало. Блискавки світ розривали, грім не вгавав, гуркотів. Люди у неба питали, хто так вчинити посмів? Хто наглумився так жорстоко над українським селом? Господи, з неба високо бачиш, новітнім ярмом знову оплутана нині рідна українська земля. Скрізь замість сіл пустині стогне, ридає земля. Гілка суха тихо скрипне. Де гордовитий той рід? Вітер все порохом сипле і замітає їх слід. Слід замітає, а пам'ять болюча живе. І через відстань розлуки знову матуся везе діти свої на ту землю, в рідний, чужий тепер край. Витре сльозу і накаже, не забувай, пам'ятай. І сьогодні цей пам'ятник наказує нам не забувати, пам'ятати, не допустити більше ніколи наруги над нашим народом. Слава Україні! Героям слава! А зараз ми всіх запрошуємо до покладання квітів до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка, після чого відбудеться Академія форуму національної пам'яті біля адмінбудинку сільської ради села Сусідовичі. Щиро вдячні вам. Сердій Маковський.
Шевченку, і наші заходи продовжуються. І продовжуються вони тим, Лемківщини, Надсяння і Західної Бойківщини. Тобто ми зараз будемо проходити академію, ласкаво запрошуємо під адмінбудинок. Щиро дякую. Правда про депортації з українських земель. Це буде основ нашого сьогоднішнього форуму. Я вам дуже вдячний за те, що ви так чисельно, так громадно, так прийшли відзначити оцей день. Я думаю, що це буде одна з таких загоєних ран нашої української нації. Дякую за вас! Слава Україні! Героям слава! Благодійного фонду Андрія Лопушанського, Олега Паску. Шановна громадо, мені дуже приємно сьогодні вітати вас на такому велелюдному зібранні. Адже символічний знак, який поставлений в пам'ять сотень тисяч українців, депортованих з наших земель, символізує собою три нероздільні джерела. Перше, зверніть увагу на цей пам'ятник, коли будете йти мимо нього. Внизу посаджені чорнобривці. Хіба чорнобривці не нагадують нам слова з української пісні «Чорнобривців насіяла мати»? Ці чорнобривці символізують пам'ять про дідів, прадідів, всіх, хто пролив сльози, хто витерпів ту наругу, яка над ними була здійснена. Слава Ісусу Христу, шановні усі, шановні громади. Честь, яка випала мені зробити цей пам'ятний знак, це дуже висока відповідальність. І тому перед тим, щоб все було здійснено в житті, ми дуже задумувалися. Ми не просили відомих архітекторів, відомих скульпторів. Ми зосереджувалися на тому, що ми можемо зробити своїми руками. І що ми могли зробити за цей короткий час. І я хочу зупинитися на тому, цей твір, що я створив, що він символізує. Що він символізує ваше життя, ваше пережиття, ваші сім'ї, ваша розділена хата, яка є на тому пам'ятному знаку. Але вдумайтеся, це є розділене життя, ліва і права частина Лемківської хати, яка розділена до того часу, який ви жили і переживали ваші діти, і ви, які ще досі живуть, і після того. І потім єднання наше разом, які ми от сьогодні проводимо, це є наша християнська віра, це є наш хрест, який нас з'єднав. У основі пам'ятника стоїть зруб. Зруб хати, який будували ваші батьки, ваші діди. Зруб хати, які лишилися в Надсанні, лишилися в Закезонні. І зруб хати, який ви тут знайшли. Оце є символіка то пам'ятного знаку. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Сьогодні ми відзначаємо пам'ятник, яких ми так пережили. Всі ми сьогодні дивимося на захід. Там ми лишили заворені, посіяні землі, худобу, все. Даром ми лишили Польщі, даром ми лишили. Нині на таку ніхто ще навіть не заїкнув. Я за це попросив, щоб мені дали слово, щоб не боятися. Треба заїкнутися трохи за своє. Хай платять нам ті, що забрали наше добро. А якщо вони заїкнуться, чому ми, значить, що вам там лишили на Волині і так далі, то в ті часи Польща була сильно притиснута до Кремля. Сильно.
Присута. Мені, так, я зараз кінчаю. Да. Сильно, значить, ще заступника голови Старосамбірської районної державної адміністрації Зиновій Кутельма. Всечесніші отці, шановні всі, хто зібрався в честь незвичного свята, незвичного дійства. Дійства, яке ми чекали всі 65 років. Це форум пам'яті, національної пам'яті тих, кого в 40-х, 51-х роках насильницько раз записали, переселили, а другий раз, точніше би було, депортували. Депортували в нікуди. І на сьогоднішній день горстками, з жалем, ви повертаєтеся дійсно в свою пам'ять, в свою Лемківщину, в свою Бойківщину, в своє надсяння. Якщо чуть-чуть піти в історію, то буквально як тільки зійшов льодовик, на цих землях жили люди, творили, діяли. І останніх 1000 років, не побоюся сказати, наші предки-українці прийшли і по сьогоднішній день живуть тут, але жили там, на жаль, на тих землях, на яких лишилася тільки пам'ять. Васюта. Слава Ісусу Христу! Достойні отці, шановна українська родина, шановні представники влади, української, звичайно, і всі тут присутні, я вітаю той форум, зібраний тут на нашій українській землі від українських націоналістів Старосамбірщини. Бажаю всім вам міцного здоров'я, радості і щастя. Нехай пам'ять, українська пам'ять про наш рід, про наше закризоння, про те, що пережив наш український народ, буде завжди з вами. Пам'ятайте, що українці втратили дуже багато в своїй історії. Боротьба наша за незалежність політичну, ото є вся наша історія. Національному твердого духу Володимиру Васюті. І зараз ми ласкаво запрошуємо, нам дуже приємно запросити до слова лемкиню Марія Шкварла. Із Криниці. Шкварла, Марія Шкварла із Криниці. Перепрошую. Я повинен прийти і сказати, що Бог тут вже кричати не може. Слава Ісусу Христу! Дорогі краяни, дорогі всі жителі Сусідович і гості, сьогодні особливий день. Ми на такому форумі. Але для мене цей день, я можу сказати, що я сама щаслива людина, тому що не тільки форум сьогодні нас об'єднав. Тут прийшло моє дитинство з своїми батьками, в складі 7 чоловік. Я була депортована із Криниці. Лемкиня, знаєте, як жилися лемкам? Як ми не вміли говорити по-українськи, а по-лемківськи? Які ми знущання в житті прожили? Але Сусідовичі, скажу вам, щоб не забути, вже скажу, саме ліпше село, саме ліпші люди, самі щасливіші роки мого життя, то зв'язані з Сусідовичами. Тут, на жаль, зі школи лишилися тільки двоє вчителів. Ті вчителі вчили нас не тільки знань, ті вчителі вчили нас любові, поваги до людей, людськості, поваги до праці. І всі ті мрії здійснилися. Шкода, що мої батьки не дочекалися до тих днів. Вони би радувались. Я радуюся, що я лемкиня з Криниці, з бідної родини, змогла закінчити школу, змогла стати фельдшером, а потім лікаром, помагала своїй мамі хворі, помагала не тільки людям. Я горджуся, що я українка. Дякую вам всім і надіюся, що ми будемо частіше зустрічатися кожен рік.
тому що тут я зустріла дуже багато своїх однокласників. Ми всі одне одного пізнавали, ми плакали, ми раділи. Я щиро всім дякую за то і надіюся, що ми будемо то продовжувати свято кожен рік. Вибачте мені, якщо я щось не так сказала. Ну, а зараз надзвичайно приємна хвилина, тому що господар цього села, який надзвичайно багато докладається саме у праці, у відтворенні історії, у подяці тим людям, які прибувають і працюють так багато для рідних сусідович. Надзвичайна людина у плані творчості, хороший співак, ми ще з ним зустрінемося. Але зараз з вами на побаченні Володимир Канчуга! Христу! Дорогі всі, хто зібрався тут на наш форум, форум пам'яті, приурочений 65-й річниці операції «Вісла». Ви знаєте, що коли отримав розпорядження голови адміністрації, де було написано, що відзначається 65-та річниця цієї дати, трагічної дати в нашому районі, десь тьохнуло в душі, тому що пригадав дитинство, пригадав розповіді своєї покійної матері, яка також була переселена з лемківських земель. Виростаючи в цих історичних розповідях, я вивчав культуру лемків. Коли мати розповідала про лемківське весілля, яке проходило на Лемкавині, це було в моїй уяві театральне дійство. Але, як бачимо, система, яка в цей час панувала, совєтська система вирішила виселити цих людей, українців, лемків, вирішила розділити їхню єдність, знищити культуру. Слава Ісусу Христу! Юж давне ми лишилися на одинці землі лемківська. Ти зосталася з церковчо, і тими, кого ти забрала і не отпустила. А решта, твої доньки і сини, з родинами одлетіли на чужину. Гнески, вертамися ми, і гнуки, і правнуки, вертамися, жеби набратися сили свого кореня, над котрими колиси виросли, а гнески схилилися хрести. Схилилися, гейби, вклонилися тобі, наша землиця рідненька, під покровом Божої матері. Богородице Діво, благодатна Маріє, зашій словом Божим, жеби родили сади, милость Господню запровадь до нашої хижи, і дітей залиш, і захист от всякої біди, Богородице Діво. Пані Оля! Отже, дійсно, як ви побачили, лемківською мовою дійсно поет від Бога. О, сохра!
охрани нас, Боже милий, от огня мору і війни, священні прадідів повіли, хати і храми сохрани, хати і храми сохрани, сохрани. І дай зело нам на спожито, а всі хвороби одверни. Душі наших милих діток от злої скверни сохрани, от злої скверни сохрани, сохрани. Тебе благо кожну днину, порви загради з днів війни, верни нас в рідну Лемківщину, святую правду сохрани, святую правду Витаме, витаме тя Ісус, витаме тя землю рідненька, де по чистих росах босими ногами літали наші няньови молоденькі. Витаме тя вітер, який летить ту з краю нашого, жеби нас обнімати, а ми будеме до тя сердечно кущички ся пригортати. Витаме тя сонце, що золотаві коси розплітав, а гнески нас жмуритися змушать, а ми тя в сусідовичах будеме кус притусить і любить буса. Витаме тя гори наші, що гнески ся курять, але вони то ти хочуть, бо деси там чубатим хмарам бріхи куску бочу. Витаме, витаме, дідо і бабчу, вися гнебою ж давно забрали, а гнески, жеби бити тут за тотими хмарками ще спрятали. Витаме вас, шитких, лемків і нелемків, ту, на вашій рідній землиці. Хцем іще плакати, я плакати мушу, бо тим полатати мам я свою душу. Слези мої нитки тільки они щири, жеби не виділи залатані діри, а не вороги, не моя сорочка. Хіба ще здогадат про них співаночка. Ой, верше, мій верше, мій зелений верше, юж мій так не буде, юж мій так не буде, так, як було перше. Співаночко моя, лемківська сестрице, загой душу лемка, сизова водице. Гори наші, Карпати, ніхто не зна, гей, те любив в нас варкати. Ой,
нема за жадних дукати. Заставлене. Лем з церковчі старої били вивезени, образи малювани, що ща зняли щін. Хоругви вишивани і церковний дзвін. І ще куз рідненької лемківської земли чи взято свого села. Ні корови, і ти біда, ідь до неба! Женити мусило свій дівча щось поробити. Ой, бою за бою, аж за ціла трясу. Чи вода мі забрала, лем мі обрежечку фраєрка застала. Дунаю,
лунаю, пам'яташ, як і вітер лишив горі рідне. Летив у деси долин, був радосний, тепер бідний, залюблений болен. Ой, це легко ти летіти, коли летиш гнаним, задуманим, пошарпаним і ще потаптаним, хто де вітер не догадався. Чужим краєм будеш пригублений, що не вернеш назад. Вітер лишив прадідову рідну лемківщину та не кинув лемка мову. Мову солов'їну, Дунаю, Дунаю, дай міща напити, аби міг я по-лемківськи дотягнути. Тато капелія має ладних лемкинь. Запитамся їх, що запросили би ви на снідання, мої дороги? Ну, кущички меринді, ну, чи куз любування? Любування! Видите, які вони шалені, лемки? А що захотіли би ви на обід? Чи стати губ, ви збирати шиток м'ют? Мід. Ну, а то телемки, як і били, так і є, так і фраси. Але я знам, що захотіли вони би на вечерю. Квітям майрану застелити постелю, а ніч певно же ще не буде тішити. Що серед них вона мушіва робити? Ото бив майран. Зелений майран, майран. Yeah.
батьківщина. Пам'ятам вшитко, що мій баба мовила. А на Лемківщині гнески зелені гаї ходять. Живі душі лемків по тих горах водять. Онення на ватрі в ждині дощем покропили. До рідної Герови на ніч спровадили. В ріднім селі бабча з дідом не встрічали, ремзани, хто ти горня обчилювали. Попросили мене кус побити в школі, бо неєю ж їх хижи на зарослим полі. Тільки земля мімовила, хіба мися не знаме, хіба вперше з тобою мися спотикаме. І що се земно так і стало діяти, що на кожним крочі став я горювати. Вклонився церковці, оновленій Богом, оддався молитві під її порогом, поклав шитки жалі під церковні дзвони. Найдух лемківський там, там боронять они. Нецукрені сльози по потічку ся котили, де моєї няньової ноженьки ходили. Цілую тя, водичко, і гай зелений. Без вас душа лемка жива, але бідна. Жива, але бідна. Ви мої, чуєте, ви мої, гаї зелені. Не смутьтеся, дівчата, як вас течуть горнята. Дротар швидко помайструє, затанчить і пофайкує. Їдеме з дротаром в рідний край. Маме свою пісню і звичай. А дротар гордий фацет з безкидів, шанує віру і мову прадідів. Та не хцеся йому іти до фраса. Не пала при фраїрках його млада краса.
Коли дротар от хижи до хижи, горці дротувати, великий малий дротував, курив файку і шплював, за роботу піняжіка засой давати. Великий малий дротував, курив файку і шплював, за роботу піняжіка засой давати. Ходив дротар от села до села, горці дротувати. Палицомся підперав, за дівчатми позирав, кричав, горці дротувати, часом собі співав. Палицомся підперав, за дівчатми позирав, кричав, горці дротувати, часом собі співав. Смутеся, дівчата, же вам течуть горнята, дротар горці здротує, а й пожартує. Дротар з білої чорної води, горці дротувати. Великий малий дротував, курив файку і шплював, за роботу піняжіка засой давати. Великий малий дротував, курив файку і шплював, за роботу піняжіка. У свій певний час, у своєму серці і у своїй душі прагне потрапити до своєї хати, там, де народилася їхня матір, де жила бабця з дідусем. І хочу я, і хочете ви, додому хочу, до мальвів хочу, до замріяних вишень, які без мене на моїм подвір'ї будять світанок, зустрічають день і присипляють сни у надвечір'ї. До мальвів хочу, до замрійливих вишень, в родинну хату, яка в розлуці блідне, де сила бабці і лемківських пісень плекають про моє безцінне, рідне. До мальвів хочу, що похилились до землі, де наодинці позабулося терпіння, а хвилювання власні, дорослі і малі, з прожитих квітів визбирують моє насіння. Там це все відбувалося, пониже селечка. А хто їй там посадив? Вона їй там садила, я не
же селечко, доколи же селечко. Зараз я вам прочитаю декілька гуморесок. Така невеличка увертюра. Сидять в опернім театрі не десь, а в партері вона і він. Надулися, наче дві дітері. Що за люди, каже вона, оті диригенти. Моли б скоріш настроїти свої інструменти. Той трендика, той цігика, третій дме одутку. Зови мене у оперу, ну тебе у будку. Попереду літня жінка насопила брови. Тихо шепче, увертюра, припиніть розмови. Та що ззаду огризнулась, теж мені культура. Це ще треба подумати, хто з нас увертюра. А зараз я вам прочитаю таку невеличку гуморесочку, називається «На комунальній квартирі». Ви, напевно, знаєте, що комунальна квартира – це коли окремо мали помешкання, а кухня була спільна, і ванна, і туалет також були спільні. Ще не всі живуть окремо. Є й такі квартири – одна кухня, одна ванна, а сімей – чотири. Якось ставши серед ночі, молодичка Ася зачинилася у ванні, швидко роздяглася, раптом глянула на двері і очам не вірить. У щілиночку маленьку хтось на неї зирить. Ася юбкою прикрилась, двері відчинила і побачила сусідів Сидора і Данила. Та я крикне, як не сором? Хворі ви, чи п'яні, чи не бачили ви жінку у такому стані? А Данило, тихше, дітка, не туди ти хилиш. Ми дивились, чи і милом ти себе намилиш. І ще, щоб дуже вам не надоїдати, ще розкажу одну про Івана колгоспного фірмана. Прийшов Іван з весілля. П'яний серед ночі. Шукає щось на помацьки, напитися хоче, а вони в хаті перед тим свиню закололи. І напився бідочиску пацячої крови. І ліг такий зацямканий на бомбетле спати, щоб це жінку не сварити і ніч не псувати. А та рано ще в досвіта стала до корови. Та як гляне на Івана, а той цілий в кров. Я лютоньки, я й лишенько як заголосила, та й побігла до сусіда. Іван на кров залила. Сусід з ліжка сі зриває бігом до контори, щоб дзвонити до району, визивати скору. А сусідка до сусідки, а та бігом далі. І покися розвидніло, усі в селі знали. Хто кого в селі не стріне, жалують за Іваном, що був файним чоловіком, що добре фірманив, вже ще на вінки складають колгоспні фірмани, стельмахарні дошки теж одна трумну для Івана. Продовщиться за ним воту в склепі, плаче як за татом, бо повинен за пів літру і не встиг віддати. А тим часом Іван збудився, протер спухлі очі, чує, в церкві чусь дзвонять, хтось вмер сієї ночі. І напевно він розсолу з якоїсь гілетки, аж до хати залітає бахорець з рулетку. Вибачайте, вуйку Івана, та мій, каже, тато, якраз роблять для вас трумну. Треба мірку зняти. Той збомбетли на бахурі, аж вивели в очі. Та ви що там своїм татом подуріли, хлопці? Аж тут скоро прилітає. І бігом до хати показуйте живу трупа. Нема часу ждати.
Ніхто того вам не скаже, що ся там робило. Лиш виділи, як та скоро без шибок гудила. Ото було в селі сміху, як стріли Івана. А найбільше сі тішили... Хто? Колгоспні фірмани. Бо вінків ще не купили, а гроші зложили. Добре випили за Івана, ще його споїли. Земля ленківська, я позбираю зорі з неба. Для тебе мила в каяті, о Люба, сліз уже не треба, було їх досить в нашому житті. І ще з потічка в глибокі ріки, о здоро в нас водице, от серця през душу навіки, будь здрава, наша землиця. Заспівай на цілого смика, з гуслями і басом щацьсо й на коника, подайся в гори, якщо хочеш женити, і в теща для коня фіри попросити, знам, женив бися, маж на то-то волю, а я ні, бо ще то-то й тищовий, так я бою. Не буду я того рочку женений. Я вірно на мальте для матя, тому ж я тому за ту, тому за ту, тому за ту,
прийдеш, дам я тебе подковати і щит нес. Дам Діоса, дам Діоса і села, заведження де є шварна дівчина. Ще лишат, жеби було до кого ще вернути. Гнезки до вас прилетів голуб християнської любови, і на своїх крилах приніс лемківські співанки, які отзеркалять красу нашої рідної землиці. Десе ще небо трясе, влечеся до тремтливої землі то сонцем, то дощем. Гори вимітують огнем, дикі звірі ще сходять в стаї, а народи ще розбивають на народи. І кожний навіть творить свою історію. Поети лишують вам вірші, диригенти дарують співанкам крила, а хор несе на тих крилах співанки до вас от покоління в покоління. Ви таме народний ансамбль пісні і танцю «Лемковина». Солісти Олег Цинчина, Надія Боровець, Ольга Стефанко, Ганна Гусак, гумор Ігор Заболотний, художній керівник та диригент Богдан Кривко. Ну і, звичайно, наш поет від Бога – Богдан Пастух. Лемківщино, я не віддам тебе нікому, хіба що ранку молодому. Ділить тебе ні з ким не стану, мою землицю мені таку жаданну. Зберу в долоні роси чисті, і ними ляжу на мисті на твої груди. Торкатимося тіла так, щоб душа твоя хотіла душі моєї спів почути, любові полум'я роздути і поспішати.
кожну мить зігріти серце лемка, що тремтить. Лемківщино, чуєш, я не віддам тебе нікому, хіба що Господу святому, що дарував тебе мені у грішнім тілі і вині. Щастя вам від людей і здоров'я від Бога. Моя кохана Лимковино, ще раз прошу привітати наших артистів. Я дуже радий бачити вас і слухати. Ми би усі, напевно, слухали вас і слухали. Щемить душа, серце, коли чуєш лемківську пісню, а тим більше у вашому виконанні. Тому щиро дякую від усієї нашої громади і низький вам уклін. Дякую. Народному ансамблю пісню і танцю «Лемковина», від якого ми сьогодні отримали надзвичайно багато тепла, і які розкрили своє серце, свою високу пісню і високу культуру мовлення. А наше свято продовжується. І зараз ми разом з вами повернемося трішечки до історії, адже до нас прибули науковці. І тому я з великою радістю хотіла би до слова запросити голову товариства «Надсяння» Володимир Середа. Наш регламент трішечки будемо скорочувати до 9-10 хвилин. Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, бачу двох всечесних отців. Радий вас вітати. Дорогі краяни із Лемківщини, із Надсяння, із Західної Батьківщини. Це означає, що їдучи сюди було 20 хвилин стало, 15 стало 10. Постараємося обмежитися в 10. Ви знаєте, я любувався так, як і ви всі, прекрасними мелодіями Лемківщини, любувався співом моїх добрих приятелів, приятельок з нашого народного хору «Лемковина». Але я син Надсяння, і тому я буду говорити про Надсяння. Я галичанин, я українець, який народився, коріння якого на берегах Сяну. Станем, браття, я розумію, що після доброї, гарного виступу трошки важко, так мовити, але я б хотів, щоб ви перенеслися. Тут є хтось із Надсяння родом, з Перемищини, з Ярославщини, є такі.
Ну, то я для вас і для інших побратимів хочу пару слів все-таки сказати. Болілих сердець переселених. Я би хотіла, аби хтось відізвався, тому що моя бабуся з Перемишля, а дідусю з Ямної села. Як хтось є, я би хотіла, щоб до мене підійшли хтось. Отже, а так само є з Негрибки, тому що роди пішли із села Негрибки. А наше свято продовжується. Продовжується на великою історією. І саме на цю історію сьогоднішнього дня для зустрічі з вами буде спілкуватися голова товариства Лемківщина Степан Майкович. Слава Ісусу Христу! Шановні отче, шановна українська громада, ви знаєте, після такого прекрасного виступу нашого Лемківського хору, після запального виступу нашого побратима, надсянця пана Середи, я хочу вас привітати всіх від обласного товариства Лемків і нагадати вам, і попросити вас, що той день сьогодні ви повинні запам'ятати, і діти наші, наші правнуки повинні пам'ятати, що цей пам'ятний знак поставлений не так просто, щоб були заходи підписані губернатором. Це наша пам'ять про це, що 65 років тому назад це була завершальна стадія, як так сьогодні говорять, це була не операція, це була зачистка. Зачистка українців, операція «Вісла». 65 років ми, сотні тисяч людей були вислані то на Україну, то на західні землі. Ви знаєте, мій тут був, згадували пана Шпака Михайла Лемка, от він мені розказував, що із його села Стежниця люди розселені 18 країн світу. Наша доля всіх нас розкинула. Я був семирічним хлопцем, я трошки пам'ятаю цей час, як на село, церкву, взяли образ Святого Миколая, взяли келих, хрест, Євангелію і тримали до 55-го року. Тому боялися признатися, що ті церковні реліквії у них є. Аж після смерті великого вождя, в лапках, ви знаєте, Сталіна, тоді трошки була така, трошки навіть м'якшення, ці реліквії були здані в церкву в Комарно. Ви, напевно, знаєте всі. Тепер ці церкви, реліквії знаходяться в селі Бочали, там, де ми, наші, мої батьки жили. Я хочу ще раз вам сказати, пам'ятаємо, що ми українці. Ви бачили, як тепер сьогоднішня влада наступає на наші коріння. Вони хочуть зробити з нас якісь іншомовних, про мову, закони про мову. Розумієте, є в нас говірки, є в нас і надсянці, і лемки, і бойки, але в нас одна мова рідна, українська. Я хочу вам, пам'ятаємо про це, що ми українці, ми лемки, надсяні, бойки, але ми українці. Слава Україна! Дякую вам! Боже, Боже, хтося робить, до комори вода згодить, де я. Але ж то коза водичка, гей я, ой я, аж то ж то за водичка, чорне очка і речко, гей я. Боже ж то місто, що я вийшла за старого, гей я. Старий се спігле, сой крапи,